Лев, ну съемка же идет, нормальная вообще. Что там, давай, ну глянь. Еще два дубля. Еще два дубля? Какие еще два дубля? Ты говоришь, что на этом тренажере и... Какого матюкается при всей съемочной группе? Вообще мозгов немае. Ты сама сама. Сама. Что ты улыбаешься, своей улыбкой? Камера. Снимаем. Привіт, я Вєрка Сердючка, а це Супер Денис. Коли я сиділа в караоке барі Арена і їла гарячий борщ, гарячий вареник і жирну смажену смаженину, до мене підійшла Ірина Мідень і каже: «Вірко, ти ж зайняла друге місце на Євробаченні, а в тебе такий же вік». І порадила мені придбати новий тренажер «Дігусар Бейбі Плюс». А для того, щоб в мене були красиві стегна, рожеві щічки, я придбала надувний матрац Мірабелла. Скажи своєму животові бай-бай! Вила! Hello, everybody! My name is Вірка Сердючка. Me is the sticky step. Let's take that! Sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, eins, zwei, drei, sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, nur eins, zwei, drei. Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, nur eins, zwei, drei. Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, nur eins, zwei, drei. Tanzen! Tanzen, was хорошо! Ну-ну-ну! Молодцы! I want to see. Подожди, ну сейчас тобі другую вибрацию поставлю. Ну током бьет, ну серьезно. Слушай, вчера такую передачу дивилася по Discovery про фекалии. Мама, о, ну я ж кушаю. Та чи я тут такое сказал? Дайте новости послухать. За друге місце на Євробаченні 2008 Філіп Кіркоров та Ані Лорак отримали від президента звання народний артист України.